Футбольне поле, побудоване понад 2 роки тому, нарешті передали на баланс центрального міського стадіону «Евіс». Цьому сприяла новий начальник управління спорту Миколаївської міської ради Ірина Бондаренко та керівник пропрезидентської фракції «Слуга народу» в міськраді Тетяна Домбровська. Чашу центрального стадіону капітально відремонтували ще 2018 року. Тоді ж замінили штучний газон. З міського бюджету на всі роботи було виділено 25 мільйонів гривень. Однак ввести в експлуатацію нове поле не вдавалось через різні бюрократичні перепони. І спочатку процедуру передачі його на баланс стадіону затягувало управління капітального будівництва. Потім Державне архітектурно-будівельне бюро опинилось на стадії ліквідації, і питання зависло в повітрі. Ми впізнали, коли буде засідання в Києві. Ці питання були, багато кількість питань були накопичені. Ми виявили, коли будуть сроки засідання, і дуже швидко, майже за тиждень все підготували. Міський голова, дякуємо, підтримав наш запит. І далі вже поїхала на Київ, і це питання було вирішено. Ірина Бондаренко звернулася за підтримкою до депутатів міської ради. Її вислухала Тетяна Домбровська, яка особисто поїхала до столиці на засідання комісії, що вирішує питання вводу об'єктів в експлуатацію. Завдяки її втручанню комісія, у якої на розгляді було понад 2000 питань, ухвалила рішення на користь Миколаївського стадіону. І хочу подякувати за допомогу, за підтримку, так як за місяць мої, скажімо так, праці в управлінні спорту Тетяна пішла на уступки та допомогла в цьому питанні. 13 квітня 2021 році ми отримали сертифікат у прийняття чаші в експлуатацію. Наше питання, скажімо так, було одним, може, для всієї України не таким глобальним, але ж для нашого міста це було дуже важливим. Тетяна Домбровська каже, добре розуміє сучасні проблеми спортсменів і наскільки важливо, щоб подібний об'єкт в обласному центрі працював, а не чекав на вирішення бюрократичних питань. Я, як голова фракції «Слуга народу», вважаю, що необхідно підтримувати спортсменів нашого міста. І, звісно, я буду робити все, що максимально залежить, і способствувати тому, щоб спорт у нас процвітав. З 13 квітня нове поле офіційно введено в експлуатацію. Тепер тут відбуваються футбольні матчі, тренуються спортсмени різного рівня, у тому числі легкоатлети, для яких відремонтували бігову доріжку. І просто городяни, які підтримують свій фізичний стан. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.